У центрі міста жвавий рух протягом дня. Тут можна натрапити на тих, хто паркує своє авто у невідповідному місці. Ось водій залишив легковик та заблокував виїзд із двору. Чекати інспектора і евакуатор довго не довелося. Свої дії коментує інспекція. Поступило звернення від громадянина, заблокований виїзд з двору. Була проведена евакуація. Був складений акт тимчасового затримання транспортного засобу і транспортний засіб відправлено на штрафмайданчик. Вулиці Дніпра патрулюють більше 30 інспекторів з паркування. Вони мають 8 евакуаторів. Фіксують порушення і на спеціальні націльні камери. На випадок, якщо водії вимагатимуть відеодоказ порушення. Випадкові свідки евакуації не з усім погоджуються. Ті нарушення, по яким я вважаю, що можна евакуювати, є нарушення, які не суттєві. Тому що, извините, віддати 1100 гривень, щоб повернути машину, це теж складає трохи головної болі. Інспектори виявляють правопорушення, складають протокол про притягнення до адміністративної відповідальності та евакуюють автомобіль. Потім своїх ластівок водії забирають із штрафмайданчика. Коли приходить власник транспортного засобу, він бачить, що його транспортного засобу немає, телефонує на 102, каже, що його машину викрали, але там йому розповідають, де вона, що вона і за що була евакуйована, де знаходиться. Власник приїжджає на штрафмайданчик, оплачує штраф, оплачує евакуацію та тимчасове зберігання транспортного засобу і забирає транспортний засіб. Натомість адвокати дії інспекторів з паркування називають незаконними. Естественно, что когда автомобиль эвакуируется, никакого постановления не существует. Не существует даже постановления непосредственно самой инспекции. Все, что они делают, это они фиксируют якобы существующее правонарушение. Далее, если мы не согласны с данным правонарушением, единственный способ нашей юридической защиты – обращение в суд и обжалование соответствующего постановления, которого нету. Тільки за останній місяць інспекція з паркування евакуювала понад 500 автомобілів, які заважали руху. Штрафи, що сплачують порушники, поступають в бюджет міста. Їх спрямовують на ремонт доріг. Дар'я Пшенична, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий».